Понад 1000 відвідувачів за один день. У Києві з'явився унікальний пункт обігріву – юрта незламності. Локація приваблює містян не тільки можливістю підзарядити гаджети та зігрітись. Кожен охоче може ознайомитись з особливостями казахського побуту. Тож, яка юрта зсередини – покажемо в сюжеті. Співали, танцювали та пригощали автентичними стравами. Так, у парку Шевченка відкрили ще один пункт незламності – казахську юрту. Це друга юрта в Україні, що з'явилася за сприяння казахської діаспори та меценатів. Кожен охочий зможе тут підзарядити гаджети, зігрітися, посмакувати печивом та гарячими напоями. Як зазначає співорганізатор акції Сергій Нагорняк, такий пункт обігріву має ще одну місію – познайомити місця з культурою та побутом Казахстану. Ми бачили, як росіяни дуже гостро відреагували на встановлення цих юрт в Україні. І, в принципі, нас ця історія тішить, що росіян це непокоїть, а казахи, в першу чергу, партнери українців, а не росіян. Юрта незламності автентична, усі елементи з'єднані без жодного цвяха. Тут буде тепло, навіть якщо зовні температура опуститься нижче 40 градусів за Цельсієм, каже волонтер та один із будівельників Рустем. Зводили її понад 4 дні. Окрім килимів, на стінах юрти розмістили декілька традиційних елементів народу кочівників. Це хлист для, ну, для коней, тому що казахи – це ж кочовий народ, постійно з кіньми, ну а це фляга. Ну це булава. От вам ще одне сходство між Україною і Казахстаном. Першу таку юрту встановили в Бучі ще на початку січня. Згодом такі локації з'являться у Львові, Харкові, Одесі та на Черкащині. Співорганізатори кажуть, що мають на меті проводити тут тематичні вечори, виставки та планують створити книгу відгуків, яку після перемоги надішлють меценатам ініціативи. Людям цікаво приходити. Так вийшло, слава Богу, що приходили не грітися, а було цікаво, як тут взагалі. Вчора приблизно ми підрахували, десь 1000 людей пройшла через юрту. Наразі унікальний пункт незламності працює щодня з 9 до 19 години. За порядком тут слідкують волонтери. Вони обіцяють, якщо ж ситуація з відключенням електроенергії погіршиться, юрта працюватиме цілодобово. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».